Орися Дашинич у центральній міській лікарні лише день. Розповідає, тиждень лікувалася самостійно вдома. Коли стало гірше, пішла до сімейного лікаря. Проте не змогла записатися на прийом, тож приїхала по допомогу до лікарні. Зразу почала кашляти. Два дня. Потім на третій день піднялася температура. Невелика – 37,3. Потім на четвертий день – 37,8. Ну, потім я збила парацетамол, там всякі цього, збила температуру, але задишка, упадок сил, це визвали вчора скору. Жінка перебуває у першому терапевтичному відділенні лікарні. Воно розраховане на 45 ліжок. Але, за словами завідувачки Любові Лисюк, вчора тут додатково доставили ще 12. 90% пацієнтів тут – кисневозалежні. До нас потрапляють люди із підтвердженою коронавірусною хворобою або з підозрою на коронавірусну хворобу, у яких рентгенологічно або на комп'ютерну томографію або на УЗД легень є ознаки інтерстиціальної пневмонії. Також до нас поступають пацієнти, у яких є супутня патологія в статі декомпенсації, яких ми також госпіталізуємо, і пацієнти, у яких є гарячковий синдром, це 39-40 гарячка, яка не знімається в домашніх умовах. Загалом в центральну міську клінічну лікарню станом на 8 ранку 28 вересня було госпіталізовано 154 хворих із пневмоніями. За словами заступника директора медзакладу Володимира Вовчука, за останню добу госпіталізували 33 пацієнтів. Кількість хворих у порівнянні з минулим тижнем збільшилась на 42%, із приблизно 6-8 пацієнтів за добу до понад 30. Лікарня вщент. Заповнено, три відділення у нас розгорнуті. Вчора після обіду вже не було вільних місць. Ми ставили додаткові ліжка у відділення, в коридорах, знову роздачні, їдальні. Все повторюється, як було в минулі рази. Важкі хворі поступають. 45-48% кожного дня хворих, які поступили, які знаходяться на лікуванні, це якісь незалежні хворі. 5-6 знаходяться постійно вже в анімації. Ситуація із стаціонарним лікуванням стає гіршою. Стає гірше, тому що є проблема з ліжками, проблема з госпіталізацією хворих. Ми сьогодні пробуємо щось вирішити, завтра знову урженція, або якимось чином змінити, тому що лікарня може виявитися не готовою приймати нових хворих завтра. Тому є така ситуація, що можливо буде прийняти рішення про припинення урженції на два чергування. В області за тиждень рівень захворюваності на COVID-19 збільшився на 20%. Про це повідомив начальник управління організації медичної допомоги населенню та медицини катастроф обласної держадміністрації Володимир Дзьомбак. За його словами, щодня медики госпіталізують на Прикарпатті від 80 до 100 осіб. Найвищий показник завантаженості ліжок – від 60 до 80% у трьох медзакладах Франківська – міській клінічній лікарні номер 1, центральній міській клінічній та обласній інфекційній лікарнях, а також у Косівській та Коломийській лікарнях. Відсоток заповненості закладів, які виділені під лікування COVID-19, складає 57,2%. З них 50 пацієнтів знаходяться в реанімаційних відділеннях і 13 підключено до апаратів штучної вентиляції легень. Окрім того, 55% з усіх, які знаходяться на стаціонарному лікуванні, вони є кисневозалежні. Наталія Олексієнко, Галина Марійчин, Назар Вінтонюк. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.